скажете, по матчу сьогодні здобули трофей, доволі легко вдалася перемога, але все ж таки пропустили один гол і все ж таки була інтрига у Райфайзена. Не скажу, що нам вдалося це легко, у нас завжди дуже бойові зустрічі з Райфайзеном. Нам не вдалося зібрати бойові дві четвірки, робили по одній заміні, тому настанови тренера були грати від оборони, чекати на помилки суперника, на чому ми і забили перший гол. Ну, другий гол був вже вольовим, а далі суперник почав катати п'ятого і також на помилках забили їм свої голи. Хочу віддати їм належне, вони дуже добре підготувалися, тримали в нас напрузі всі 40 хвилин. Було враження, що в першому таймі могли зняти питання про переможця матчу, аби трошки реалізація вас не підвела. Так, тренер все, що нам говорив на бровці, це хлопці потрібно забити, тому що все робите правильно, всі настанови виконуєте, але з реалізацією трошки проблеми. Ну, ми в другому таймі виправилися. Як вважаєте, що не вистачило сьогодні Райфайзенбанк аварій, щоб відібрати вас кубок? Не знаю, що їм не вистачило, видніше їх тренеру. Думаю, що у їхнього лідера команди була така невеличка травма, він сьогодні був не в дуже оптимальній формі, але в них дуже багато виконавців. Я їм бажаю успіхів і дальшої плодотворної роботи над собою і хорошої гри. Кого б визначили в складі своєї команди сьогодні, тому що, в принципі, всі зіграли сильно, але когось окремо, можливо? Ну, окремо хотів відзначити Максима Петровича, він майже без замін відіграв. Макс красавчик. І подякувати нашому тренеру Олександру Пікнію, який нас дуже добре підготував на цю гру і на всі попередні, які ми зіграли. Всім дякую. Ми вас вітаємо і бажаємо найкращого. Дякую.